Артуру Круковському було 27 років. З 22 він служив у Збройних силах України за контрактом. 20 березня цього року підписав новий контракт, отримав на війні контузію та проходив реабілітацію у Хмельницькому, розповідає його тітка Раїса Сердюк. Після того знову повернувся на фронт. Казав, що в нього тут совість не дозволяє. Що там бумажці, бо ми казали, що коли закінчиться контракт, можна цей, чи ти приїдеш, чи ми тобі щось, ти ж слабий був, ти ж був на реабілітації. Він каже, не можу, тут. Тітка загиблого, каже, опікувалась з ним з 12 років. Це була золота дитина. Він дуже бавив маленьких племянників, вже моїх своїх племянників. У нас був не Артурчик, у нас був Туля, бігали за ним. В Артура Круковського залишилась дружина Ганна та дочка. Дружина згадує, військовий говорив, що буде захищати Україну до кінця. Я хочу, щоб його запам'ятали всі люди. Дуже, знаєте, таким дуже добрим. Він дуже був гарний. Артур Круковський служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Загинув 24 серпня в селищі Чаплини Дніпропетровської області. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.